Директор Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру Артем Свистун говорить, що вже сьомий рік поспіль у театрі ставлять благодійні вистави. Сьогодні грають 12 місяців. Ну, а то із двох, ваше величество, либо казнить, либо помилувати. Саме в цей день, 25 грудня, в день Різдва Христового, і театр традиційно робить ці вистави новорічні під час новорічних канікул. Запрошені на виставу жителі Миколаєва, що бажають допомогти дітям з онкологією. Ми запросили дітей, вони прийшли безкоштовно. Діти, які потребують, діти учасників антитерористичної операції, діти-інваліди і діти-батьки, яких купили ці квитки. І теж будуть брати участь і цим самим допомагають онкохворим дітям. Також у програмі заходу розважальна програма та майстер-класи. Свято, ну ялинка після цього. Буде вітати Святий Миколай. Буде роздача подарунків, призів, багато конкурсів, конкурс костюма. Кожна дитина піде з призом, крім подарунка. Анастасія Фесенко на святі з трирічним сином Степаном говорить, що за допомоги фонду «Соняшник» купили сину кохлеарний імплантат. На новорічний захід фонду приходять не вперше. Подобається дійство, подобається, що дітям проводять свято, дарують подарунки і Дід Мороз. Діти завжди задоволені, і ми раді відвідувати такі заходи. 10-річна Катерина Ганічева 6 років тому поборола гострий лейкоз. Сьогодні на заході з мамою та молодшою сестрою. Подобається дітям і подарунки, і розвлечення. Подобається дітям і подарунки, і розваги, і ялинка, спектакль. Все дуже шикарно, все добре. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова. Телевізійні новини Миколаївщини.